В Україні є талановиті модельєри, багато хто з яких цілком успішно одягає не лише співвітчизників, а й представляє свої вироби в Європі. Але все ж належного розвитку мода в Україні не отримує. І на те є чимало причин. Адже, щоб втілювати задумки, як цього вимагає дизайнерська професія, необхідні значні грошові вливання. Наприклад, вартість однієї лінії одягу включає купівлю тканини, фурнітури, аксесуарів, оренду або купівлю устаткування. Адже свої вироби ще необхідно належним чином представити публіці, щоб отримати визнання. Молодим дизайнерам потрібна допомога. Інколи вони її отримують. Наприклад, у вигляді безкоштовного промоута. Ми на вечірці Fashion Electra Performance. Під звуки музики від проєкту Monophonic одеські промоутери знайомлять одесітів з молодими талановитими дизайнерами. У програмі вечора демонстрації колекції Олександра Карпова, Клеуса Кальгіді і Євгенії Леонтьєвої. Достаточно сложно, потому что, во-первых, дизайнеру молодому, да, ему нужно помимо финансирования на создавание данных костюмов, платьев, то, что уходит много сил, много энергии, много денег, также нужна помимо творческого процесса, чтобы его кто-то поддерживал, чтобы кто-то ему, естественно, давал возможность подиума, возможность себя показать, представить перед зрителями. Очень редко, чтобы творческий человек мог себе сочетать качества и творца, и менеджера. Мы только начинаем и очень хотим, чтобы у нас появилась аудитория, чтобы аудитория-то разрасталась. Чорне і біле, строгість і шик, екстравагантність і високі каблуки. Колекція для справжніх леді. Хутра, дорогі тканини і те, що додає шику деталі. Своєрідні родзинки. Дизайнер з Ужгороду Клео Секельгізі представляє одеситам свою творчість. Наряд, чтобы она была самая экстравагантная, но и при этом не вызывающая. Потому сегодняшняя коллекция вы увидите как мини, так и макси, как что-то скромное, так что-то очень экстравагантное. А чем-то отличается одесситки от жительниц Ужгорода в манере одеваться, может быть, какие-то тенденции? Знаете, если бы были бы в Ужгороде женщины, как в Одессе, то, ну, наши мужчины бы были самыми счастливыми. То есть я не скажу, что у нас некрасивые девушки, но нет такого разнообразия, такого специфического вкуса. И меня поражает то, что все воспринимают нормально, что человек может быть зимой в босоножках, а летом в сапожках. Этого нет в небольших городках. То есть я ставлю огромный плюс Одессе за то, что она учит нас быть неповторимыми. Расскажите о последних модных тенденциях. Что сейчас в моде? Мода жестока, и она не вечна. Не стоит тратить свой бюджет на определенный сезонный стиль, а лучше подобрать стиль свой личный и придерживаться его, и развивать. Якщо Клео – дизайнер досвідчений, для Євгенії Леонтьєвої ця колекція – своєрідний творчий експеримент. Це перший перформанс талановитої одеситки. Це вийшло не зовсім те, що задумувалося изначально. Сейчас это просто такие милые девичьи платья, милые девичьи юбочки. Ну, она получилась вот максимально девичьей, вот насколько можно. И на самом деле я даже рада тому, что получилось вот в конце. Мне просто нравится шить платья, и как бы да, это момент творчества, потому что в голове возникают какие-то идеи, причем не только одежды, а именно образа человека. И мне очень хотелось их воплотить. И я их воплотила. Были большие проблемы, ну, как бы за недостатком средств.
У меня совершенно не было ткани, и все это было так очень суматошно и сумбурно. Потом ткани, в конце концов, я нашла, ну и начала шить. Спідниці, довгі вії, метелики у волосі. Дизайнер Олександр Карпов сьогодні іменує себе не інакше, як маестро ляльок. Так називається його остання колекція. Модельєр вважає, не варто ганятися за світовими тенденціями. Головне – проявляти індивідуальність. Советов одесским модницам, как должна выглядеть модная девушка? Одесская модница должна очень себя объективно оценивать, потому что наши одесские модницы, они, конечно, могут одеться реактор, они могут одеться и стильно даже, но надо учитывать свои недостатки немножко. Но помимо недостатков, конечно, надо немножко расширять свой потенциал в сфере не то, что с обложек журналов передирать или то, что в магазинах висит. Вот там магазин у нас многие есть, в которых многое повторяется. Зачем это делать? Лучше брать то, что... Не важно откуда, пусть секонд-хенд. Но то, что не оденут 500 человек, кроме нее. Але покладаючись на власний смак і індивідуальність, все ж не варто зовсім забувати про модні тенденції. Завжди приємно відчувати себе дівчинкою з обкладинки. Звичайно ж, зберігаючи при цьому свій стиль. Підкреслювати індивідуальність і при цьому брати щось модне від загальноприйнятої стандартної моди – особливе мистецтво. Три совета одеським модницям. Менше одежди, більше цвіту. И высокие каблуки. Стиль – це не лише одяг, але й те, як ти подаєш себе. Перефразовуючи відомого російського письменника, в людині повинна бути чудова все – і обличчя, і одяг, і душа, і думки, і, звичайно, зачіска. Сьогодні ми дізналися, що в моді начоси, і вирішили власноруч створити шалений образ. Легкі рухи і ефектний зовнішній вигляд гарантовано. На показах это особенно актуально на многих, потому что это всегда красиво, когда большой объем у девушки, когда много волос. Сьогодні особливої можливості займатися творчістю українських і, зокрема, одеських дизайнерів немає. На нашому ринку переважає імпорт. Фірмовий одяг від іменитих дизайнерів і товар від кутюр'є «Сьомий кілометр». Це є та торговельна індустрія, яка одягає одеситів і південь України. Але організатори цього перформансу впевнені – індустрія моди в Україні рано чи пізно вийде на новий рівень. Гасло «Купуйте українське» міцно ствердиться в нашій свідомості і вітчизняна торгівля серйозно зверне увагу на своїх виробників одягу. І тоді про наших дизайнерів заговорять і почують. Софія Жукова, Володимир Максименко, Константин Войцеховський, «Молодь. Спорт. Політика».